Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. 12-та сесія 7-го скликання. Депутати відмовились розглядати запропоновані керівником області Олексієм Савченком питання. Освітяни створюють нову українську школу. Унікальну програму обговорювали сьогодні. Військові Миколаївського гарнізону змагалися у кількох видах спорту, серед них дартс. Як це було? Дивимось далі. Невтішні звістки зі сходу України. За минулу добу двоє загиблих військовослужбовців. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. За минулу добу зафіксовано 83 обстріли. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерійських систем ворог обстрілював опорні пункти в районі Широкиного, Гнутового та Водяного. Із мінометів калібру 120 мм ворог вів вогонь по позиціях в районі Гнутового, а з 82-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстрілював Мар'їнку, Водяне, Павлополь. В районі Водяного вів вогонь танк, а з озброєння БМП ворог обстріляв морпіхів у Широкиному. Неподалік Гнутового та Водяного активізувались снайпери. На Луганському напрямку зафіксовано застосування ворогом артилерії калібру 122 мм в районі Калинова-Попасна. З мінометів калібру 120 мм, озброєння БМП та гранатометів ворог вів вогонь по позиціях неподалік Кримського. З великокаліберних кулеметів та гранатометів противник обстріляв позиції поруч Станиці Луганської та Новоолександрівки. Сили АТО відкривали вогонь у відповідь. За добу загинуло двоє українських захисників. Ще троє отримали поранення. 12-та сесія Миколаївської обласної ради 7-го скликання. Нагороди, привітання, зняття важливих питань з порядку денного були продемонстровані майже усі стилі роботи депутатів, що заважає народним обранцям працювати злагоджено та швидко. До розгляду на цій сесії було заплановано 26 питань. Частина з них – за ініціативою Олексія Савченка. Я так розумію, позиція деяких депутатів – не голосувати за ці питання. Але я вважаю, ну як можна не проголосувати, що Росія – країна-агресор. Одностайно Росія – країна-агресор, то ми підтримуємо цю пропозицію. Що стосується іншого, там кадрові призначення або звернення по звільненню, то я цілком підтримую, тому що дійсно статистичні дані не на користь там керівників екологічної інспекції, наприклад. Радісні емоції губернатора при нагородженні Миколи Берсона, Юрія Степанця та інших запрошених орденами за заслуги швидко змінилися на протилежні. Майже одразу Максим Навінчений запропонував 6 питань, серед яких запропоновані губернатором, розглянути останніми. Однак присутні у залі підтримали пропозицію іншого депутата Вадима Лабіна, і їх зняли з порядку денного взагалі, нібито через порушення чинного законодавства. Серед них – визнання Російської Федерації державою-агресором, питання щодо виконання обов'язків депутата та Миколи Скорого та відома справа піщаного кар'єру. Закінчує перелік звіт начальника екологічної інспекції області. Чи стала така позиція неочікуваною для губернатора, сказати складно. Але одразу на адресу усіх присутніх пролунала принципова заява. В ваших районах верховенство права буде панувати в ваших селах, в ваших підприємствах, в ваших землях, в решті господарств. У всьому буде панувати верховенство права. Я вам дуже вдячний, я покидаю таку дуже гарну, потужну кампанію. Гарного дня! Після такої заяви вслід за Олексієм Савченком сесійну залу покинули представники управлінь, департаментів та інших державних установ. Позицію губернатора вони підтримали. Як ми повинні відреагувати на цей демарш всього чиновничого составу? Как, скажите, это отношение к депутатам, это отношение к сессии, к высшему органу в области? 6 пунктів лишилися без розгляду. Чому саме вони стали каменем спотикання? Можлива відповідь – гроші і совість. Через протест доповідачів також лишилися без розгляду питання програми економічного і соціального розвитку Миколаївщини, виконання та зміни соціальної програми «Турбота» та звіт начальника управління охорони здоров'я. Натомість усі кадрові призначення відбулися швидко. Найбільше часу приділили питанням, пов'язаним із ситуацією в дорожньому господарстві. Внаслідок неефективного використання служби автомобільних доріг Миколаївської області 2016 року бюджетних коштів та через відсутність дієвого контролю за їх використанням стан автомобільних доріг суттєво погіршився і наразі у зв'язку з недофінансуванням залишається вкрай критичним. Стан доріг Миколаївщини – проблема глобальна. Вплинути на ситуацію у найвищих органах державної влади просили миколаївських народних депутатів. Двоє з них мали окрему доповідь. Деякі з наших доріг можна визнавати не просто катастрофічними,
а можна визнавати надзвичайним станом. У мене питання до вас щодо прийнятого рішення. Чому ми забуваємо про те, що необхідно не тільки вкладати кошти в дороги, а й контролювати, як проводиться ремонт, контролювати, як експлуатується ця дорога. Окремо прийняли рішення щодо фінансового аудиту дорожніх служб регіону та щомісячний звіт перед облрадою. Наостанок заступник голови обласної ради Андрій Кротов запросив депутатів прийняти участь у відкритому дні облради в Очакові. Його заплановано на 12 квітня. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Аварія за участі військових автомобілів в центрі Миколаєва. Зіткнулися КАМАЗ та Урал. Водії однієї з вантажівок доставлені до лікарні. Зіткнення військових вантажівок відбулось на перетині вулиць Велика Морська та Артилерійська в центрі Миколаєва. За попередніми даними, у КАМАЗа відмовили гальма. Водій не зміг зупинити авто. Хоч і намагався уникнути зіткнення, таки наздогнав Урал, який зупинився перед світлофором. Водія КАМАЗа з травмами доправлено до лікарні швидкої медичної допомоги. Обидва автомобілі отримали значні механічні пошкодження. Сьогодні зранку невідомий повідомив поліції про замінування одного з корпусів Чорноморського національного університету імені Петра Могили. На місці події побувала і наша знімальна група. Повідомлення надійшло о 9:59 на електронну адресу громадської приймальні поліції. Невідома особа повідомила, що на території виша закладено вибухівку. На місце одразу ж виїхали всі оперативні служби. З третього корпусу, де знаходиться факультет політичних наук, було евакуйовано всіх, хто там перебував. Прибули на місце. На місце було викликано також вибухотехнічну службу, викликано МЧС, яка займалася цим питанням, евакуйовано всіх, хто знаходився в даному корпусі, перекрито проїжджу частину з усіх боків. Працівники вибухотехнічної служби проводили оперативно-розшукові дії, нічого не виявили. Зараз слідчо-оперативна група центрального відділу поліції проводить там осмотр території. І ми дуже акуратненько, швидко вийшли. Зібрали всіх студентів по списочку і вивели їх з здання. Огляд на предмет вибухонебезпечних предметів проводився лише в приміщенні третього корпусу, адже в повідомленні було зазначено саме воно. Після того, як перевірку було завершено та нічого не виявлено, студенти та викладачі повернулись до аудиторій. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти розпочалась всеукраїнська науково-практична конференція «Нова українська школа». Основною темою обговорення стала методика навчання, яка дозволяє максимально розкрити можливості будь-якої дитини. Основна мета заходу – поєднання зусиль науковців та практиків, втілення в життя регіонального досвіду для розвитку освіти України. Конференція триватиме 2 дні. Програма насичена та цікава. Для нас дуже важливо в умовах реформування освітньої галузі, впровадження ідей концепції нової української школи, визначити ті стратегічні лінії, навколо якої буде вибудовуватися робота у початковій школі та у основній школі за ідеями науково-педагогічного проєкту «Росток». А також важливо, що ми будемо вибудовувати тактику дій, яка допоможе утвердити, зберегти українську ідентичність нашої дитини в Україні і головне – допомогти, щоб навчання було радісним. В заході беруть участь понад 80 фахівців освіти з різних куточків України, які сьогодні працюють за унікальною програмою «Росток». Особливість її полягає в тому, що вона дозволяє розкрити можливості кожної дитини. За рахунок того, що даємо метод, правильно, як правильно організувати власну діяльність, і даємо в змісті ті теми, які цікавлять дітей, зацікавлюємо їх, то ми тим самим вирішуємо питання «хочу і можу», щоб дитина хотіла навчатися і вміла, могла це робити. І тоді кожна дитина розкривається неймовірно. На Миколаївщині розпочалося це 11 років тому з експериментального проєкту на базі загальноосвітньої школи номер 18. Начали работать. Работа дает очень хорошие свои плоды. Какое-то время у нас были классы, которые работали и по ростку, и по традиционной государственной программе. В результате оказалось, что развитие детей, способность их найти свое место в этом трудном обществе намного лучше, если они работают по технологии «Росток».
Педагоги Миколаївщини зробили чималий внесок у створення концепції нової української школи. З 2014 року за наказом міністерства було вивчено досвід всіх експериментальних закладів і проєкт «Ростук» став технологією, рекомендованою Міністерством освіти для впровадження у всіх загальноосвітніх навчальних закладах України. Сьогоднішня зустріч освітян – важливий крок у впровадженні концепції нової української школи, яка набуває силу з 1 вересня 2018 року. Денис Костенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася презентація нової книги. Це історична праця, присвячена життю і творчості видатного миколаївського етнографа та сходознавця Миколи Пантусова. Про видатного історика, фольклориста, етнографа Миколу Пантусова жителям нашого міста відомо небагато. Перша згадка про нього як миколаївця з'явилась у 1999 році в енциклопедичному словнику «Миколаївці». Саме коротка словникова стаття і зацікавила Євгена Горбурова та спонукала його до написання ґрунтовної біографічної праці. Появилась страсть исследовательська, яка і привела к написанню цієї книги. Работа, над которой началась в январе 2011 года и летом 2016 года, эта книга уже увидела свет. Ну а сегодня мы проводим ее презентацию. Книга «Микола Миколаївич Пантусов. Віхи життя відомого земляка» написана істориками Євгеном та Кирилом Горбуровими у співавторстві із завідуючою відділом науково-дослідницької роботи з рідкісними та цінними виданнями Миколаївської універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова Тетяною Серебряковою. Надо сказать, что наша библиотека на сегодняшний день является обладательницей наиболее полного собрания прижизненных трудов Пантусова. Мы связывались с Национальной библиотекой Республики Казахстан. Там сохранилось всего 8 прижизненных его трудов. В крупных библиотеках Украины вообще нет таких изданий. Поэтому мы можем утверждать, что наш регион обладает самым полным собранием его трудов. Книга складається із 8 розділів, у яких представлені основні віхи життя та творчості Миколи Пантусова, а також повний список його наукових робіт. Під час збору матеріалів дослідники працювали в архівах та бібліотеках усієї України. Я думаю, що буде цікавим ця робота всім миколаївцям, учащимся студентам. А посвящена ця книга історикам, краєведам, археологам, Миколаївщини на всіх поколінь. Автори сподіваються, що їх книга допоможе повернути видатного дослідника Миколу Пантусова на сторінки історії Миколаївщини. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Взяти участь у флешмобі чи акції або вийти до мережі інтернет. Тепер це можливо завдяки бібліотеці. Бібліотека для дітей номер 2 «Колобук» презентувала свої новації. Над створенням нової модельної бібліотеки працювали близько року. Змінили інтер'єр, ідейне наповнення та навіть назву, яку, до речі, вибрали не випадково. Зрозуміло, бук – це книга, а навколо книги ми створюємо таке яскраве, затишне коло читання, коло спілкування, коло інформаційних технологій, мультимедійних ресурсів, нарешті затишне сімейне коло. Аби похизуватися своїми позитивними змінами, на свято запросили близьких друзів, з якими бібліотека співпрацює вже давно. Навіть трудно згадати, коли ми вперше почали виступати в нашій бібліотеці, тому ми вважаємо її нашою. У нас наші діти вчаться в школі, тут же вони виступають, вони ж є і читателями юними бібліотеки. Сьогодні для дитини, который видит, у которого развивается клиповое мышление, многоцветное, который видит в телевизоре, видит на экране кино, массу ярких, красивых картинок, его очень тяжело заставить вернуться к книге, да, в которой есть только черные буквы и белое поле. А для этого и нужны какие-то формы, педагогические формы работы. И вот то, что сегодня происходит в библиотеке, это замечательно. Маленькие відвідувачі також завітали, аби подивитися на оновлену бібліотеку. Мне тут нравится дизайн в этой библиотеке, то, что тут всегда можно взять новые книжки, там, и они интересные всегда. Я брал Шерлок Холмс для детей, детская версия, и Гарри Поттер.
Наразі дитяча бібліотека номер 2 «Коло Бук» налічує понад 4 тисячі маленьких читачів. Проте керівництво книгосховища на цьому не зупиняється і планує долучити якомога більше користувачів. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На дві скульптури в алеї Мус Миколаївської філії Університету культури і мистецтв стало більше. Такий подарунок вишу зробили відомі скульптори Юрій та Інна Макушини. П'ять скульптур розташувалися на галявині у внутрішньому дворику вишу. Дві з них ще приховані під тканиною. Трохи згодом вона спаде, і ми побачимо творіння родини Макушиних. Зараз глядачу представлені Мельпомена – муза театру, Евтерпа – муза лірики і Ерато – муза любові і пісень. Причому Юрій Макушин є співавтором проєкту «Алеї Муз». Перші статуї робилися разом зі студентами, учнями майстра. Вони, до речі, не тільки прикрашають, а є натурою для художників. Студентські мольберти, розташовані поряд і весь час до початку церемонії відкриття, біля них вирувала робота. Перед відкриттям Юрій Макушин поділився деякими таємницями роботи над музою танцю. Любое искусство начинается с эскиза. Особенно скульптура, она начинается с эскиза, а потом уже несущий каркас. Иначе можно придумать летающий город, а если не будет конструкции или идеи, как он будет держаться в воздухе. Сложность здесь в том, что она стоит на пальчиках, есть определенная тяжесть в скульптуре и конструктивные особенности, так, чтобы это не упало, не разрушилось и выдержало. Побачити всі нюанси цієї копіткої роботи ми змогли, коли статую урочисто відкрили. Терпсихора дійсно тримається на пальцях однієї ноги. Вона танцює. Певну роль у композиції відіграв досвід балерини Інни Макушиної. Тривалий час саме тендітні танцівниці залишалися її улюбленими персонажами. Інша скульптура, яку показали гостям і студентам, до мус відношення не має. Це берегиня. Цю скульптуру мы давно сделали, но решили подарить ее институту, потому что институт, он же растет, у него поколение наше будущее растет, и ему надо, чтобы его тоже оберегали. И чтобы наши дети, которые вот здесь учатся, чтобы они чувствовали, что о них заботятся, что у них светлое будущее. Прототипу скульптура немає. Художниця вважає, що образ такої сили, мати, яка тримає дитину, повинен бути збірним. Сьогоднішня церемонія – це ще один етап реалізації проєкту «Алея Муз». Планується, що в подальшому благоустрій внутрішнього дворика філії Університету культури вийде за його рамки. Ми плануємо змінити простір саме нашого внутрішнього дворику університету і зробити його арт-територією, арт-об'єктом, де почувались би себе вільно всі мистецькі напрями. І для підтримки цих напрямів, звісно, і створюють муз. А поки на галявині ще залишаються вільні місця для студентської творчості. Найбільше місце біля терпсихори. Нею опікуватиметься кафедра хореографії. Адже танцорам потрібно місце, та й в інших кафедр планів облаштування дворика багато. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. 60 хвилин поезії з Леонідом Ржепецьким. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся творчий вечір письменника. Більшу частину свого життя Леонід Ржепецький присвятив вчителюванню, зокрема предмету історії. Він автор понад 30 навчальних посібників. Цей творчий вечір присвячений поезії. Леонід Ржепецький презентував збірку віршів під назвою «Спадщина». Нові поезії і зібрання поезії попередніх років. Власне, це мій творчий набуток за 30 років. Мої поезії – це, власне, і моє життя. Воно пов'язане з школою, з вихованням дітей, підростаючого покоління. На творчому вечорі поета були присутні колеги, учні та близькі друзі. Я захоплений його творчістю. Він надзвичайно даровита людина. Ви знаєте, коли талановита людина – це рідкість, і це добре, але коли талант цієї людини присвячений людям, повністю людям присвячений, то це особливий талант.
Були на творчому вечорі і ті, хто потрапив на нього випадково. Проте поезія Леоніда Ржепецького не залишила їх байдужими. Творчість мені взагалі дуже сподобалась. Я не знала таку людину, що вона мешкає тут у нас, в Миколаєві. Це для мене нове. Я взагалі не жалкую, що я потрапила на цю зустріч. Я познайомилася з новою творчою людиною, познайомилася з його творчістю. Мені дуже сподобався вірш його про маму у його виконанні. Наразі Леонід Ржепецький працює над створенням нового творчого доробку. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Музей суднобудування і флоту запросив до свого залу усіх любителів вітрильного спорту. Гостям були представлені роботи кращих учасників другого всеукраїнського конкурсу яхтової фотографії. Презентовані роботи є віддзеркаленням спортивного духу яхтсменів та творчої душі фотохудожників. Миколаїв – місто корабелів, колиска вітрильного спорту на півдні України. Саме тому цій темі присвятив експозицію конкурсних фоторобіт. На виставці 58 кращих світлин. Раніше їх вже можна було побачити в Одесі та Києві. Очень радостно, что именно у нас в музее проходит подобная выставка, потому что это отражение современной жизни нашего города и развития яхтенного спорта. Виставку організували за сприяння Павла Калиншева, голови громадської організації «Дитячо-студентський спортивний вітрильний клуб «Гіпаніс». Чоловік вважає, подібні виставки породжують інтерес до вітрильного спорту, мотивують миколаївців на туристичний розвиток області та загалом дарують естетичне задоволення від побаченого. Ціль цієї виставки – привлечь художників до виду спорту і розвивати популяризацію виду спорту, тому що він достойний того, щоб його любили не тільки в Миколаєві, а любили в усій Україні. Чтобы люди, которые гуляют по набережным Ингула и Буга, смотрели на воду, а не смотрели, стояли спиной к воде. На виставці представлені роботи як фотографів-професіоналів, так і аматорів. До останніх себе відносить миколаївець Дмитро Удовицький. Говорить, що носити фотоапарат з собою вже стало звичкою, адже ніколи не знаєш, де спіймаєш гарний кадр. Власне, за свою світлину Дмитро і отримав перше місце в номінації «Пейзажі». Щоб 10 або більше моїх робіт. Вот они разного жанра и в походах, в том числе дальних, в лиман, ну, к морю. И юные яхтсмены, они особенно дают почву для фотографии. У них такие лица, что просто невозможно не сфотографировать. И это очень сильные эмоции на самом деле. Відвідали виставку «Юні яхтсмени». Вони, як ніхто інший, знають все про вітрильний спорт. А саме, що це не лише захоплююче і змістовне дозвілля, а й надзвичайно корисне заняття. Всі фотографії красиво, качественно зроблені. Як смена старається, вони ганяються, навіть не бачать, як вони їх фотографують, деякі зміни, деяких емоцій одразу виходять наружу, а деякі просто показують це на бит. Виставка працюватиме до середини травня щодня, крім понеділка з 9:30 до 17:30. Тому всі бажаючі матимуть змогу насолодитись різноманітними фотороботами, присвяченими вітрильним видам спорту. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Довести, хто кращий, не в стрільбах, а на спортивному майданчику намагались представники військових частин Миколаївського гарнізону. У яких видах спорту змагались, бачила і наша знімальна група. Спартакіада проводиться вже вдруге. Спортивні змагання між військовими стають традиційними. Цього разу участь беруть 7 команд. Змагатимуться у 4 видах спорту. Люди воєнні, вони проявляють в даному випадку ініціативу. И мы с удовольствием идем навстречу, потому что работа, которой мы занимаемся, это в первую очередь это популяризация здорового образа жизни, это развитие массового спорта, это в том числе и военно-патриотическое воспитание молодежи. Показати свою силу військові змогли у гирьовому спорті, вправність у дартсі та волейболі. Завершальним етапом стало перетягування канату. До речі, всі ці види спорту вимагають не тільки гарної фізичної підготовки, а й певної стратегії. На даних соревнованиях очень себя мы хорошо показали в гирьовом спорте, ну и традиционно один из наших видов спорта – это волейбол. Традиционно наиболее сильными нашими оппонентами являются, конечно, морская пехота, бригада десантури, поэтому с ними придется побороться. Були і дербі. Так, в одному з турів зустрілись дві команди, які представляли повітряні сили. Моя гра була нелегка. Ви бачили, що з 3 партій, першу партію виграли, вторую програли, і все-таки третя рішаюча була на стороні нашої.
Как правильно вы заметили, что мы повитальные силы, то же самое мы сталкиваемся как бы по работе, но на площадке, как говорится, все равны. Нагороджували переможців у кожному виді спорту. А от перше місце в загальному заліку посіла команда військової частини А-1688. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Захисники України з різних міст змагались в рукопашному бої, перевіряли силу та спритність. Далі матеріал наших колег з військового телебачення. У столиці відбулись змагання з рукопашного бою серед військовослужбовців. В чемпіонаті сухопутних військ взяли участь 62 чоловік у 7 вагових категоріях. Проводиться він, як ви бачите, за підтримки і при професійному судействі Національної асоціації рукопашного бою України. Дуже професійні судді, дуже професійні представники, які об'єктивно оцінюють дії кожного учасника. Це вже 10-й чемпіонат, що проводиться у такому форматі. Всі учасники мають добру фізичну підготовку. Одну з команд складають курсанти 3-го курсу Львівської сухопутки. Кожен приїхав сюди, аби проявити не лише себе, а й підтримати своїх товаришів. Хотів приїхати, допомогти своїм товаришам в більше очків набрати, більше людей. Так сталося, що у нас тут якраз по одній людині ваговій. І зараз один бій провів. Не дуже вдало, але можливо буде ще один. Подивимося. Переможці чемпіонату братимуть участь у всеукраїнських змаганнях серед військових, що проходитимуть у Житомирі. Сьогодні ж першими стали вихованці Академії сухопутних військ. Друге місце посіли курсанти військової академії міста Одеси. Бронзовими призерами стали бійці президентського полку. Мар'яна Маркевич, Ігор Горбенко, військове телебачення. І на сьогодні це вся інформація, яку підготували наші журналісти. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, хай щастить!